Вітаю, 17 на годиннику. В студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. 10 жителів Красилівської ОТГ перемогли з проєктами щодо соціально-економічного розвитку їхньої громади у 2020 році. За словами міської голови Красилова Ніли Островської, умова створення проєкту – бюджет до 50 тисяч гривень. Всього було 23 учасники зі своїми ініціативами. Облаштування мистецького простору в актовій залі школи, створення медіатеки, спортивного майданчику, парку дерев'яних скульптур. Реалізація такого громадського бюджету участі для нас – це вперше. І буквально за 3 місяці нам така ідея була подана, і ми її підхопили з радістю. Хоча було переживання, як же сприймуться жителі, чи буде активність. І на моє велике здивування активність зашкалювала. Ми отримали дуже багато пропозицій саме для реалізації таких невеличких проєктів, які цікавлять ту чи іншу категорію наших жителів громади. Про переможців цьогорічного бюджету участі розповість моя колега Анастасія Збродова у випуску новин о 19-й. У Хмельницькій міській лікарні об'єднують 2 хірургії – малоінвазивну та хірургію номер 1. Про це Суспільному розповів тимчасово виконуючий обов'язки головного лікаря Михайло Соболь. За його словами, зміни запровадять у лютому місяці наступного року. Як відбуватиметься об'єднання, чи звільнятимуть працівників та що розташується в приміщенні, де зараз знаходиться відділення малоінвазивної хірургії, дізнавалась Тетяна Ворожцова. Валентина Приступа на лікування приїхала з Віньковець. Її у відділенні малоінвазивної хірургії Хмельницької міської лікарні зробили операцію. Жінка каже, на 3-й день після операції виписується додому. Понеділок я поступила, вівторок прооперували, і сьогодні я вже можу йти додому. Сюди, тому що в мене багато сусідів оперувалися тут, і відгуки були дуже схвальні. Сестра моя тут оперувалася, рідна. Ну і так я вирішила. Зараз таке, пацієнт вибирає лікаря, лікарню. За словами старшої медичної сестри малоінвазивної хірургії Оксани Вознюк, відділення працюватиме до лютого місяця 2020 року. Та за рішенням адміністрації лікарні його мають приєднати до хірургії номер 1 Хмельницької міської лікарні. Ні я, ні весь колектив з цим не згоден. Ми планували працювати тут, в нас перспективне відділення, ми нормально працювали. Нормально розвивалися, ну і планували, що ми будемо працювати. Завідувач відділення малоінвазивної хірургії Леонід Щерба каже, за 17 років існування відділення тут відбулись навчання для хірургів різних напрямків, і нині вони вже оперують у своїх відділеннях. За минулий рік у нас було прооперовано 864 пацієнта. За цей рік це за 9 місяців 743, це за 9 місяців. До нового року, я думаю, ми не тільки не буде менше, а буде навіть більше, чим було в минулому році. Хірург додає, свою посаду втратити не боїться, але працювати як раніше не зможе. Вести хворого в першій хірургії так, як я веду його тут, я не зможу, практично не зможу. В них підходи зовсім інші, вимоги зовсім інші. Є хвора, я не хочу називати прізвища, вона лежала в першій хірургії, не захотіла там оперуватися, от виписалася і прийшла до нас. Ну, то люди йдуть чогось сюди. На сьогодні в лікарні працює 2 відділення одночасно. У хірургічному відділенні номер 1 – 40 діючих ліжок, 10 – у малоінвазивній хірургії, розповідає тимчасово виконуючий обов'язки головного лікаря Хмельницької міської лікарні Михайло Соболь. Малоінвазивна хірургія виконується трошки саме оперативне втручання, що у першому хірургічному відділенні. За виключенням операції на венах закритих, малоінвазивних. Оце єдина операція, яка не виконується в першому хірургічному відділенні. Разом з тим, в першому хірургічному відділенні є підготовлені люди, які прийшли підготовку в Львові і підготовку в місті Києві. Вони готові це все робити. Михайло Соболь пояснює, для чого об'єднують 2 самостійних відділення. Для чого це робиться? В нас в лікарні ще лікується 750-800 хворих з інсультами, яких немає де проводити, яким немає де проводити реабілітацію. Ми плануємо після злиття цих 2 відділень нікого з людей не звільняти. Підкреслюю ще, нікого з людей не звільняти. Ці люди будуть всі працевлаштовані і будуть працювати в першому хірургічному відділенні, чи медичний, середній персонал, других відділень, але за межі лікарні ніхто не буде звільнений. Начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач таке реформування підтримує. Враховуючи реформування галузі,
Я підтримую рішення адміністрації Хмельницької міської лікарні в плані реорганізації оцих відділень. Тому що утримувати відділення на 10 ліжок в умовах от саме оцього реформування госпрозрахунку, можна так сказати, тому що кожну копійку прийдеться рахувати, це не рентабельно. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Колишній військовий рядовий Володимир Шрубковський, який служив водієм у 95-й десантно-штурмовій бригаді у 2014-15 роках, не одягнув військову форму. Каже, вона нагадує про війну, а про неї 35-річний чоловік згадує неохоче. Після демобілізації він створив спілку учасників АТО Летичівського району, звідки родом. А тепер очолив Центр допомоги учасникам АТО Хмельницької області. І відтоді й дотепер допомагає бійцям після повернення з фронту знайти своє місце в цивільному житті. Центр допомоги учасникам АТО розташовується в кімнаті адміністративної будівлі у Хмельницькому. На столі – портрети 13 загиблих під час виконання військових обов'язків та померлих після поранень і травм бійців з Хмельниччини. У центрі, каже Володимир Шубковський, першими дізнаються про загибель вояка, перевіряють інформацію, зв'язуються з родичами, допомагають доправити додому вантаж 200, оформити документи і влаштувати поховання. Комунікація в нас налагоджена, знову ж таки, з 15-го року. Комунікація налагоджена в повному обсязі. Це і військові комісаріати, це громадські організації на місцях, це ті люди, які безпосередньо приймають участь в ООС, це ті люди, які займаються доставкою, транспортуванням загиблих, тобто груз 200 в нас є, чорний тюльпан. Володимир згадує першого загиблого побратима, відколи сам повернувся з війни. Перший моє після звільнення, перший загиблий – це був мій товариш Летичівського району Юра. Ми, як то кажеться, одного віку, разом брали футбол в свій час, і мені дуже було важко. У кімнаті є речі, які сюди принесли на знак подяки за допомогу бійці. Здебільшого їх уже немає в живих, каже чоловік. Каска вояка з позивним «Комар», прапор військової частини Максима Гузуна. Нам прапор приніс, подарував свої військової частини, але в такому молодому віці він помер, в нього зупинилося серце. На стіні шеврони їх дарують військові, за надані юристам за фахом Володимиром Шубковським юридичні консультації. Тут вже більше 500 шевронів, ще є велика кількість, треба, бачите, треба доклеїти, довішати їх. Як оформити документи для отримання статусу учасника бойових дій, які пільги для них передбачені, де лікуватися, де знайти житло, з усіма цими питаннями демобілізовані звертаються сюди. На столі лежать заяви колишніх військових про виділення їм землі. Від початку 16-го року і дотепер звернулося понад 5 тисяч людей. До 3 тисяч набули права власності і тепер господарюють, каже чоловік. Про свою службу 95-й десантно-штурмовій бригаді рядовий Володимир Шубковський згадувати не хоче. Всі знають, що таке 95-та бригада, де вона приймала участь, і славнозвісний рейд, і оборона Донецького литовища. Ми повернулися до цивільного життя. І повертатися до минулого, так воно повинно нас бути в пам'яті, так ми повинні нагадувати, що ми ветерани, що ми в свій час стали, але ми звичайні люди, які хочемо працювати, хочемо жити, як така ця, радувати свої сім'ї і все. Стосовно військової форми, Володимир Шубковський каже, її мають носити тільки військові. Я вважаю, що військова форма, її носять люди, які безпосередньо служать у Збройних силах України. Мені військова форма нагадує тільки військо, нагадує війну. А зайвий раз згадувати про війну чоловік не хоче. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, у цьому році загинуло 13 бійців з Хмельниччини. За час проведення антитерористичної операції та операції об'єднаних сил загинули 309 військових з Хмельницької області. Із них під час виконання військових завдань понад сотня, ще 200 від осколкових та інших поранень та їхніх наслідків. Приблизно сотня померли від хвороб з інших причин. 11 обласні змагання серед команд інтернатних установ, присвячені Міжнародному дню людей з інвалідністю, відбулися у Хмельницькому. Всього у змаганнях взяло участь 13 команд області. Більше дивіться у сюжеті Андрія Гуменого. У кожній команді три чоловіка, розповідає міжнародний арбітр змагань шахів Анатолій Харков. Грають представники будинків інтернатів там з різних районів області – з Рязнянського, з Білогірського та інших районів. Команда Дуневецького психоневрологічного інтернату представляє Віктор Царик. Він фаворит гри у шашки. Чоловік каже, грає у різні настільні ігри. Я граю в шашки, і доміно, і в шахмати, і
ще грай. Учасник Олег Яроцький на такі змагання втретє. Чоловік переконує, постійно займається спортом. Ходьбою в основному. Ходьбою в основному ходжу на довгі дистанції, до 30 кілометрів. Фехтування, в армії бігав крос. Світлана Соломна в шахи грає з дитинства. Цього року здобула срібну нагороду на чемпіонаті України. Жінка додає, такі змагання покращують настрій. Можливість поспілкуватися для самих підопічних, поприїжджали з району, да, побачити старих знайомих, пограти, так. Якісь результати показати, захистити честь свого закладу. Світлана Соломна каже, для перемоги на змаганнях із шахів однієї підготовки замало. Напевно, залежить дуже багато від досвіду, да, скільки ти змагань там береш в таких серед сильних спортсменів. Психологічний настрій також, якщо ти не боїшся суперника, важливо. Ну, якщо також фізичне здоров'я, да, якщо голова не болить, теж всі ці фактори грають роль. Світлана Соломна працює бухгалтером. Окрім шахів, любить активний спосіб життя. Люблю подорожувати, квіти люблю, вишивати. Андрій Гуменний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.